президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов підписав меморандум про співпрацю з провідною українською IT-компанією KeepSolid. Це дає можливість студентам факультету кібербезпеки та інформаційних технологій проходити стажування та практику на базі компаній, а професорсько-викладацькому складу університету підвищувати свою кваліфікацію. Студенти перших-третіх курсів разом з викладачами вперше відвідали офіс компанії з ознайомчою екскурсією і поспілкувалися з представниками KeepSolid. Команда компанії створює сучасні програми та сервіси, доступні на різних платформах в усьому світі. Професіонали поділилися досвідом зі студентами та розповіли про сучасні тенденції в IT-галузі. Факультет підписав з компанією меморандум про співробітництво, який передбачає стажування студентів, інтернатуру, практику, також підвищення кваліфікації для науково-педагогічних працівників. Безумовно, такі кроки, які робляться, вони будуть сприяти якісній освіті в сфері кібербезпеки та інформаційних технологій. Ми сповідуємо загалом і президент університету Сергій Васильович Ківалов сповідує такий студентцентрований підхід, і ми думаємо про кожного студента. Саме ця співпраця дозволяє всіх наших студентів в подальшому працевлаштувати. Щорічно KeepSolid проводить на базі компанії набір в інтернатуру за такими напрямками – програмування, контроль якості, маркетинг, дизайн-менеджмент. Також щороку з'являються нові додаткові спеціальності. Очільник IT-компанії зазначає, студенти мають змогу навчатися в сучасних умовах, яких в інших університетах країни сьогодні немає. Матеріальне забезпечення факультету, ультрасучасний центр кібербезпеки та інформаційних технологій, а також перший в країні IT-центр, обладнаний 500 комп'ютерами останнього покоління. Також функціонує лабораторія робототехніки та інформаційних технологій, де функціонує власний 3D-принтер для виготовлення різноманітних моделей. Я зараз бачу, як вуз створює всі умови, щоб тільки студент прийшов і почав щось робити. Ну, це для мене коли-то була мечта. В інших вузах ми відкривали лабораторії, і там нам приходилось самостійно цю лабораторію створювати. В центрі юридичної академії, коли вже є вся технічна база, работать, конечно же, приятнее в том смысле, что мы можем прийти просто как специалисты в практической части IT и уже начать работать. На екскурсії IT-компанію студентам розповіли про всі етапи виготовлення продукту – від ідеї до випуску його на ринок. Для студентів це гарна нагода проявити себе, пройти стажування і в майбутньому стати частиною колективу міжнародної компанії. У нас на факультете очень сильно развита сторона сотрудничества с разными IT-компаниями и госструктурами. Если до этого, допустим, наши студенты проходили практику в киберполиции, то сейчас мы начали сотрудничать вот с компанией KeepSolid. Это одна из крупнейших украинских IT-компаний. Сейчас вот нам рассказали, как именно происходит процесс разработки каких-то программных продуктов. То есть если раньше, допустим, многие из нас считали, что достаточно просто написать какое-то приложение, выложить его в интернет и зарабатывать миллионы, то сейчас мы понимаем, что это на самом деле очень трудоемкий процесс. Факультет активно співпрацює з департаментом кіберполіції Національної поліції, де студенти проходять стажування та працевлаштовуються. Підписаний також меморандум про співпрацю з Міністерством інфраструктури. Постійно підвищують свою кваліфікацію викладачі факультету кібербезпеки та інформаційних технологій. На базі цієї компанії будуть проходити інтернатуру два наших преподавателя, будуть повищати кваліфікацію іменно по тим предметам, которые мы преподаем студентам. И очень будет удобно то, что современный рынок программных продуктов, и преподаватели получат знания, которые смогут передать студентам, и, соответственно, подготовка и уровень специалистов, которых мы выпускаем, будет от этого выигрывать. Сьогодні на факультеті кібербезпеки та інформаційних технологій навчається близько 200 студентів за спеціальностями кібербезпека, інженер програмного забезпечення та комп'ютерні науки. Факультет досить молодий, проте список досягнень доводить, що студенти вже затребувані на IT-ринку. Факультет залишається відкритим для компаній, зацікавлених в залученні молодих фахівців в сфері IT-технологій, і запрошує до співпраці нових партнерів.